Людмили Долгої. Летіла зозуля, українська народна пісня. Через мою хату сіла.
Наступний учасник – чоловічий вокальний гурт «Явір». Керівник – Крейдун Анатолій Миколаєвич. Лебедівський сільський будинок культури Сахновщанського району. «Ось світи місяць-місяченьку» – українська народна пісня. «Ой, поїхав за снопами» – українська народна пісня. Thank you.
наступний учасник – народний аматорський вокальний колектив «Сломожаночка». Керівник – Яременко Людмила Валеріївна, Пархомівський сільський будинок культури номер 2 Краснопутського району. Пісня про Пархомівку. Слова Валентини Мецгіної, музика Наталії Дронь. Якби мені 100 літ – народна пісня. Yeah.
дует у складі Катерини Рибальченко і Миколи Стадніка. Комунальний заклад Богодухівської районної ради. Районний будинок культури. «Мій край – чудовий Україна». Слова Наталії Могилевської, музика Миколи Стадніка. «Калиновий край» – слова Надії Кропоткіної, музика Миколи Стадніка. Thank you.
Червона калина.
дівчина молода, я та молода, я та молода, дівчина, дівчина молода.